А маленькі пацієнти Запорізької обласної дитячої лікарні переконалися, що новорічне диво існує. Їм подарунки до свят Дід Мороз передав через моторобудівників. Малеча, яка з різних причин потрапила до обласної дитячої лікарні, змушена святкувати Новий рік у медичних палатах. Але це не привід сумувати, адже Дід Мороз про них не забув. Його помічники від партії «Нова політика», яку підтримує підприємство «Мотор Сідж», завітали до малечі з привітаннями, подарунками та побажаннями скорішого одужання. Традиційно депутати-моторівці напередодні новорічних свят відвідують дитячі заклади. По традиції допомагає Дідусі Морозу створювати цю сказку для дітей. Колектив моторостроїтелів передає новогодні поздравлення, новогоднє настроєння і, звісно, новогодні подарунки всім дітям, яким прийдеться цей Новий рік зустрічати в стінах лікарні. Традиційно всі мероприятия, всі праздники, всі будь-які ініціативи завжди мають підтримку. Привітання отримали дітки з ортопедо-травматологічного, офтальмологічного та відділення загальної хірургії з онкологічними ліжками. Как говорится, новогодние подарки. Они спрашивали. Деду Морозу привет передавать? Да, да. Обязательно. И Снегурочки. Обязательно Снегурочки. Медицина только помогает организму выздороветь. А человек, который хочет выздороветь, а если он имеет радость, он ждет этого Нового года, он ждет подарков, он ждет Деда Мороза. Любой человек, даже в возрасте 70 лет, ждет чуда и ждет Деда Мороза. И вот Дед Мороз пришел в образе предприятия «Мотор Сич». Сделал радость этим детям. Их посетить чудо. Пусть это чудо им помогает. И дети всегда верят в чудо. Дива трапляються, і діти щиро вірять в них. А про що мріють маленькі пацієнти обласної дитячої лікарні? Не про машинки чи ляльки. Відповіді у всіх майже однакові. Не ламай більше ноги. Так само. Побыстрее выздороветь і поскорее на учебу вже. Поскорее выздороветь і вырасти быстрее. Моя мечта, щоб діти не болели, щоб все були здоровенькі, вот, і жили щасливо. А щоб підняти настрій перед Новим роком, дітки власноруч прикрашали відділення, вирізали сніжинки, паперові ялинки та малювали плакати. Представники моторівського депутатського корпусу від щирого серця привітали малечу та побажали скорішого одужання. Всім хорошого настроєння, крепкого здоров'я, скорішого виздоровлення. Вірте в сказку, вірте в чудо, і все буде добре.